Слава Богу, друзі, прийшов час для Слова Божого. Вірю, що сьогодні воно буде дійсно практичне. І давайте послухаємо його. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти тут є. Господи, я молюсь Тебе сьогодні, щоб Ти був серед нас, щоб Ти сьогодні торкався наших сердець, щоб Ти давав нам сьогодні розуміння. А мене, Боже, прошу, щоб Ти благословив, щоб я міг українською мовою дійсно донести все, що Ти маєш у своєму серці для своєї церкви. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хочу нагадати, що наприкінці служіння, наше служіння не закінчується, коли ми просто закінчили. Сьогодні в нас, пам'ятаєте, да, друзі, пост і молитва. Ми вчора молились, і вчора, вчора був піст, і сьогодні теж піст і молитва. І хочу вам нагадати, пам'ятаєте, коли Христос прийшов до церкви, одного разу Він побачив, що там було багато людей, які щось продавали. Пам'ятаєте цю історію? І що Він зробив? Хто нагадає мені? Що зробив Христос? Він взяв нагаєчку, і Він почав всіх їх торкатися любов'ю Божою. Знаєте про це? Ви знаєте, що це був дотик Божої любові? Хто знає про це? Ну, хто вірить, що Христос не ненавидить людей? Хто вірить у це? А що Він робив, коли Він їх любов'ю торкався? І це теж є, до речі, вияв Божої любові. Інколи, хоча інколи деякі люди, я знаю, християни, вони сприймають це. Але, проте, в мене є таке запитання, друзі, як ви гадаєте, чому ці люди почали торгувати у храмі? Чому? Це було вигідно, так? Які ще? Дивіться, все дуже просто. Коли твоє серце, воно далеко від Бога, коли твоє серце, воно закрите для Бога, ти можеш робити правильні речі, але воно вже не відчуває того дотика Божого. І ти не розумієш, що є правильно, що є вірним, а що не є вірним. Знаєте про це? Тобі здається, що все це є вірним. Що зробив Христос? Він прийшов, і його серце, яке було відкрите до Небесного Батька, воно жалося буквально. Знаєте, воно так сих, і все, його жало. Чому? Тому що він сказав, так не можна. Мій дім, це має бути дім молитви. А він каже, а ви. І тут він, знаєте, в нас є такий маленький пропуск, пробіл. Я б додав туди, а ви, тому що ваше серце стало за жорстким, ви перестали розуміти, що це дім молитви, ви зробили його домом торгівлі. Я хочу сказати, друзі, наше життя, якщо воно перестане одного разу бути домом молитви, є великий ризик, що воно теж перетвориться на дім торгівлі. Чуєте мене? Це не тільки про цей храм. Саме тому в церкві кожного місяця, кожного останньої неділі місяця в нас є 2 дні поста і молитви. Я дуже раджу кожному з нас завжди долучатися до того поста і молитви. Не заради того, за що ми молимось. Бо ми молимось, друзі, за речі, які, до речі, теж нам потрібні. За Україну, за церкву. Ми молимось за кожного з нас, за братів, сестер. Ми за все це молимося. Це круто. Але найперше, що Бог хоче робити, Він хоче торкатися наших сердець. Щоб наше життя було домом молитви, а не домом торгівлі. Хтось може сказати на це амінь? Амінь. Слава Богу. Але проповідь сьогодні взагалі не про це. Сьогодні тема проповіді, друзі, тема проповіді сьогодні звучить наступним чином. Тобі не вистачає радості. Я хочу, щоб ви звернули увагу, друзі, на цю частину, бачите, яка виділена таким жовтим. Да? Це жовтий? Жовтий. Ну, я знаю, що жінок є інші. Трохи інший вимір кольорів. Але для мене це жовтий. Ну, просто тупо жовтий. Да? Ну, ладно. Це не гарчичний, це не абрикосово, там, ніжний. Це просто жовтий кольор. Я не знаю, це жовтий. Жовтим кольором, дивіться, виділено. Не вистачає. Тобі не вистачає радості. Ви знаєте, друзі, хто з вас погодиться зі мною, що Бог ніколи не полишає своїх дітей? Так чи ні? Так. І знаєте, в мене є таке глибоке переконання і розуміння цього питання. Але, що більш зрілим ми стаємо з Богом, що більш зрілими ми стаємо у відносинах, у своїх відносинах з Ним. А ви ж розумієте, що мета Бога, мета кожного батька – зробити своїх дітей, бачити своїх дітей, якими зрілими. Так чи ні? Що вони ростуть,
що вони розуміють більше, краще розуміють, глибше розуміють і так далі. В розумінні або в уяві Бога він хоче, щоб кожен з нас підростав, щоб кожен з нас ставав зрілим, дійсно зрілим. Саме тому, коли ми кажемо, що Бог ніколи не полишає своїх дітей, друзі, це не означає, що я буквально буду відчувати його кожної миті таким чином, щоб я знав, що він поруч зі мною. Так, ми читаємо в Біблії, що він каже, що я буду тримати тебе за праву руку. Я ніколи тебе не полишу, я ніколи тебе не покину. Дійсно, все це каже Господь. І ми читаємо це у його слові. Але що мається на увазі? Як саме Бог реалізовує із своїми дітьми, якими він хоче, щоб вони зростали та ставали дорослішими в ньому? Як саме це він реалізовує, друзі? Я хочу вам сказати, Бог дає свою просту, дуже просту відповідь. Він дає радість. Божа радість – це є те відчуття, або та реальність, яка дає нам змогу долати будь-які перешкоди. Ну, наприклад, дивіться. Чи було у вас, я пам'ятаю, колись ще я був маленьким, там десь третій або четвертий клас, я не пам'ятаю, п'ятий клас, можливо. І в нас була така дисципліна, тоді ще зими були і трохи іншими, тоді ще був сніг, тоді ще були такі морози класні, тоді ще снігу було отак, ну, можливо, хтось пам'ятає з вас. І в нас було на уроках фізкультури, в нас була така одна вправа, лижна гонка. Я її ненавидів, тому що просто тупо холодно. Дуже холодно. І ти йдеш, і отак все тремтить, а ти маєш бігти. І ти, знаєш, ти біжиш, чим більше ти біжиш там, тим більше ти пітнієш. Чим більше ти пітнієш, тим, якщо ти зупинився, тобі стає холодніше. І це дуже було складно. Дуже було складно все це робити. Я ненавидів дуже лижні гонки, тому... Але... Знаєте, що інколи допомагало? Допомагало інколи, коли ти біжиш, ну, це ж не зараз, це зараз, якщо вчитель фізкультури скаже, ти маєш це робити, дитина каже, ви порушуєте мій особистий простір. Тоді, якщо тобі вчитель фізкультури казав, ти маєш робити, ти що? Брав і робив. Ти не мав, ну, сказати ні, ну, в смислі сказати ні вчителю. Якщо вчитель каже, роби, то ти робиш, і все. І ось вчитель каже, роби, і знаєте, що мені допомагало? Мені допомагало, я біжу, і інколи я собі співав ці пісеньки. Пам'ятаєте ці прості пісеньки? «Хорошо бродіть по світу, з карамелькою за щекою». Так допомагало, ви не уявляєте навіть собі. Ти біжиш, співаєш, радієш, і ти біжиш. Да, під він градом лє, сльози теж лють, все отак от тремтить. Але ти біжиш. Чому? Тому що маєш, а що тобі допомагає? Радість. І знаєте, я тоді зрозумів, що треба краще радіти. Краще треба радіти. І саме тому я сьогодні хочу поговорити за цей інструмент, який Бог дав в ці дуже складні, досить складні часи. Бог дає цей інструмент для того, щоб ми могли не тільки пройти ці складні часи, а щоб ми могли вийти з цих складних часів, ми могли вийти переможцями. Є хтось, хто хоче бути переможцем з цих складних часів? Щоб коли скінчиться війна, ви не просто сказали, мені тепер погано, я все життя тепер буду від депресії лікуватися. Ні, друзі, Бог, він бачить так, що його діти, вони виходять, і вони виходять в силі, вони виходять в радості, вони виходять, знаєте, в такому, відчуваючи себе класно. Вони дійсно є переможцями. І Бог саме так бачить кожного з нас. Я хочу вам сьогодні зачитати одне місце із Біблії, яке, до речі, мені дуже, особисто мені воно дуже подобається, я його люблю. Послання до Філіппіян, 4 розділ, 4 вірш. Можливо, хтось з вас знає, я вірю, що багато з вас то знає це місце з Писання. Давайте будемо читати. Радійте в Господі завсіди. Бачите, я українську мову, ну, хто чув таке слово? І я ніколи не чув. Я навіть не знаю, всігда. Всігда. Завжди. Радійте в Господі завжди і знову кажу, радійте. Ви знаєте, коли я прийшов до церкви, я читав це слово, я вперше його прочитав, і я зрозумів, воно класне. Знаєте, воно якось відгукнулося в моєму серці, я вам пам'ятаєте, казав цю історію, да, про лижні гонки? І воно відгукнулося в моєму серці, радіти, о, так це класно, я люблю радіти. Мені подобається посміхатися, я люблю більше посміхатися, ніж плакати. А, ну, плакати це теж непогана річ, якщо ти плачеш Божій присутності, але радіти, посміхатись мені подобається набагато більше. Є такі ще крейзі люди, як я? Кому подобається посміхатися більше? Ви собі інколи нагадуєте про це, до речі. Знаєте, якось на днях я казав дружині, під'їхали ми до епіцентру,
І знаєте, машина зупиняється, виходить з машини чоловік та дружина. Ну, я так гадаю, можливо. І такий чоловік, він, знаєте, ну, звичайно, такої зовнішності, ну, нормальний, класний чоловік, виходить і виходить його дружина. Дивіться. Анатомічно в неї, знаєте, інколи буває, є деякі люди, у яких анатомічно краєчки рта, вони отак доверху, а є якісь люди, в яких донизу. Ну, це окей, нехай буде. Але вона вийшла отак, знаєте? Я думав, що вона вб'є спочатку чоловіка, потім всіх чоловіків в епіцентрі, потім епіцентр взорве. Я розумію, що вона просто, в неї було нормальне, така, знаєте, рівний стан. Але її рівний стан мене чомусь налякав. Я думав, вона ніколи не читала це місце з Біблії. Якщо б вона читала, можливо, вона б так, знаєте, хоч так зробила би іноді. Да, радіти. Це ж дуже, дуже просто. Я, до речі, хочу вам розказати одну історію. Згадав про цю історію, коли готувався до цієї проповіді. Я собі так написав зараз. Якось в мене була така історія. Один хлопець в нашій церкві був завжди похмурий. Ну, була така річ. Він приходить, знаєте, таким. І я пам'ятаю, якось йому я порадив посміхатися та радіти. Дивіться, він настільки образився на мене. Він сказав, а чому я це маю радіти? Назвіть мені хоча б одну причину. І вкупі, скажу вам так, ну, забігаючи наперед, вкупі зі всіма своїми якимись образами, він потім взагалі пішов з церкви. Я йому просто сказав, просто посміхнись. Ну ти можеш посміхнутися? Чого це я маю посміхатися? А я, знаєте, я для себе взяв такий урок з цієї історії. Я навіть записав його для себе і для вас. В ній є дуже важливий урок. Між твоїм сумом та перемогою є лише один маленький місточок – радість. І кожен з нас, ми маємо знайти виток. Ми маємо знайти місце, де ми можемо знаходити цю радість. Я хочу сказати вам, знаєте, я не переставав, я тоді радів, я зараз радію, і дасть Бог, буду ще радіти дуже довго. Я радію, я продовжую радіти. В мене є сім'я, в мене є церква, в мене є служіння, все це є. Я хочу вам сказати, ну так, повертаючись назад, і потім забігаючи наперед історію того парня, він втратив і сім'ю, і роботу, все втратив. Просто втратив все. Ну, а скажіть мені, будь ласка, кому сподобається, якій дружині сподобається жити з чоловіком, який кожного ранку прокидається і такий? Ненависть на ньому на обличчі, на серці. Ніколи не радіє, немає причин для радощів. Він завжди знав, чому він не має радіти. Але я хочу, щоб ми сьогодні, друзі, знайшли з вами причину або інструмент, який допоможе нам завжди радіти. Завжди радіти. І дивіться, коли я кажу тут, що тобі не вистачає радості, я чому говорю цю проповідь як пастор? Тому що я розумію, що у складні часи кожному з нас нам дійсно потрібна радість. І нам треба знайти цей інструмент, нам треба овладіти. Оволодіти, опанувати, дякую, Даша, опанувати цей інструмент. Я зараз прочитаю вам місце із Писання, я не знаю, як воно буде російською, одразу кажу вам. Перше послання до Солунян, я не знаю, хто це, Фесалонікійці, я так думаю. Да. Перше Солунян 5.16. Тут написано, дивіться, не я писав, Павло, апостол який. Що тут написано? Разом, давайте, 3-4. Не я сказав. Завжди радійте. А звідки мені взяти цю радість? Пам'ятаєте цього хлопця? А звідки мені взяти цю радість? Ну так я вам хочу дати, друзі, розуміння, або як, чому, як знаходити цю радість. Але спочатку я хочу вам дати зрозуміти, що є три різновиди радості. І інколи ми не розуміємо дійсно, яка радість в нас є. Ну, наприклад, є деякі люди, хто пам'ятає цей фільм «Саме обаятельне і привлекательне». Пам'ятаєте, як вона стояла перед дзеркалом? Що вона казала собі? Я саме обаятельне і привлекательне. Всі мужчини смотрять в сторону мене. Як це називається? Аутотренінг, да? Ну, самоубіждення. От. Друзі, воно так не працює. І перша причина радості – це внутрішній стан радості. Тобто, знаєте, є люди, був один якийсь, я забув, як його звати, автор та творець психології позитивного, як вона? Мислення. Позитивного мислення, я забув, як його звати,
Але він, знаєте, він сказав, в кожній обставині треба знаходити щось класне. Ну, дійсно, можна знайти, я вам скажу точно, ви дійсно можете знайти щось класне, навіть у самій негативній обставині свого життя. Це можливо. Але є одна проблема в цьому. Ще раз кажу, внутрішня радість, особиста внутрішня радість. Є одна проблема в цьому. Для того, щоб знаходити, дивіться зараз уважно, щоб знаходити щось позитивне, ти маєш сказати собі, коли ти відчуваєш негатив, що треба знаходити щось позитивне. Так чи ні? Але, тобто, для цього має зійтись багато зірок. І основне, що має зійтись, що в тебе всередині є зараз такий імпульс для того, щоб знаходити щось позитивне. А хто з вас розуміє, що ми зараз живемо в обставинах, коли не завжди той імпульс є? І якщо цього імпульсу немає, то автоматично людина переходить в стан, який приводить до вигоряння, це називається, психологічне вигоряння. Тобто в тебе немає ресурсу для того, щоб знаходити радість. І в такий момент, коли тобі кажуть «радійте», це викликає в тебе, скоріше, образу, якусь таке відторгнення до цієї ідеї. Але ще раз, давайте прочитаємо, давайте ще раз, можна, будь ласка, перше послання до Солунян, 5:16. Дивіться, що каже Бог? Завжди радійте. Як радіти, коли я не хочу, коли я не маю змоги, коли в мене немає сил радіти, коли в мене немає цього імпульсу, коли він втрачений, коли я вигорів, коли я не можу радіти тому, що в мене немає сили сказати собі радій. Ви знаєте, що таке місце списання? Воно викликає людей, ще раз кажу, скоріше одразу. Образу, відторгнення, вони кажуть, я не хочу цього, мені погано це чути, це зараз місце з Біблії не для мене. Скажіть, будь ласка, для якого періоду життя це написано місце в Біблії? Завжди. Завжди? Ну завжди написано радій. Тобто внутрішня радість не варіант, так? Окей. Друга причина для радості, друга причина, я назвав так її, радість від зовнішніх подразників. Тобто, якщо щось класне відбувається, я хочу сказати вам, друзі, якщо дійсно, хто з вас в Інстаграмі є? В Інстаграмі. Якщо ви придивляєтесь, розумієте взагалі, що там відбувається, я хочу вам сказати, Інстаграм – це дуже така, як сказати, не подла, а така коварна, як сказати, коварна. Підступна, так, да, дуже підступна річ. Вибачайте, я ще свою українську вдосконалюю. Це дуже підступна річ. Чому? Дивіться, що вона робить? Що робиться в Інстаграмі? Інстаграм, він торгує відчуттями. Тобто, кожна людина, яка живе у цьому радість від зовнішніх подразників, ця людина, вона намагається знайти якісь зовнішні причини, зовнішні такі, знаєте, крапки, дотики, маленьку якусь силу для того, щоб мені стало щось краще. Звідти, до речі, пішла ця річ. О, треба наповнювати свою життя фарбами, треба сповнювати, треба подорожувати багато. Ми подорожуємо, тому що ці відчуття, вони дають нам це, вони дають це, вони дають це. Але зараз ми з вами потрапили, хто пам'ятає COVID-19, пандемія. Можна було подорожувати? І знаєте, що ми знайшли, з чим ми стикнулися? Ми стикнулися з тим, що люди, які знаходили завжди радість від зовнішніх подразників, вони перестали радіти. Тому що вони не можуть цього продукувати. В тебе немає цих зовнішніх подразників. Тебе є посадили в карантин, де цих подразників немає. Або їх дуже-дуже-дуже мало. Замало цих подразників, щоб ти почав радіти. І люди почали розлучатись з сім'ї. Чому? Тому що немає радості. Коли в тебе є радість, в тебе є що віддавати. Правда, в сім'ї? А якщо тебе немає цієї радості, що ти маєш віддавати? Ти намагаєшся отримати щось. А що може дати тобі інший партнер, в якого теж немає радості? Тому, розумієте, друзі, радість від зовнішніх подразників, вона дуже, дуже, ще раз, коварна, підступна. Вона теж дуже підступна. Вона дає тобі надію, але потім вона її забирає. А є ще третя причина для радощів, я написав собі так. Радість, яку дарує Господь. Радість, яку дарує Господь. Хтось скаже, але це дуже банально, це дуже просто, що Господь дарує радість. Друзі, дивіться, радість, яку дарує Господь, вона дійсно практична. Я хочу вам прочитати одне місце із Біблії. Місце із Біблії. Ісаія, 9:2. Дивіться, Ісаія 9:2.
Ти помножиш народ цей. Ти. Про кого це йде? Ти. Про Бога. Ти збільшиш йому радість. Бог каже, ти, тобто це пророцтво про Бога. Тобто ми кажемо, що Бог збільшить радість цьому народу. Вони перед лицем твоїм будуть що робити? Радіти. Як радіють жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Це все, знаєте, вже образи, які можуть просто нам допомогти зрозуміти, про який розмір, про яку велич радості йдеться мова у цьому вірші. У цьому вірші йдеться про радість, друзі, яку продукує сам Бог. Тобто він є тим, хто збільшує, хто дає цю радість. І я хочу сьогодні, щоб ми з вами опанували саме цю радість. І саме про цю радість я говорю, коли в темі проповіді, там каже, тобі не вистачає цієї радості. Я хочу вам сказати, я багато спілкуюсь з людьми, ну, з кожним з вас, багато спілкуюсь, інколи переписуюсь, інколи телефоную, з кимось бачимось, з кимось просто спілкуємось іноді, в наших поїздках буває. І я бачу, як багато християн, не тільки нас з вами, а взагалі багато християн, вони не розуміють цього. В них є хибне розуміння про радість. Перше хибне розуміння, це перші дві речі. Це радість від якихось зовнішніх подразників і просто мій внутрішній позитивний настрой. Воно не працює, друзі. Тобто, воно працює, але не завжди. Воно не може завжди працювати. Знаєте, я пам'ятаю, якось я зустрівся з одним хлопцем. І знаєте, він такий весь позитивний. Такий, о, клас, все так добре, все так добре. Я пам'ятаю, ми з дружиною так поспілкувалися. Вона каже, ну, щось тут нереально. І потім проходить час, а знаєте, люди такі, ні, в мене все класно. І він дійсно, ти дивишся на людину, і дійсно так, знаєте, здається тобі, що ти негативний, а ця людина цілком позитивна. Все в неї дуже позитивно, все класно. І інколи навіть тобі, ти прикро себе відчуваєш, тому що тобі здається, з тобою щось не так. Хто відчував такі речі? Ти якийсь негативний весь. Ні, ти не негативний. З тобою все гаразд. Просто інколи деякі люди брешуть. І вони намагаються скрити, або вони намагаються сховати цю брехню за позитивним настроєм. Я хочу вам сказати, друзі, навіть позитивні люди брешуть. Тому що ти не можеш, в тебе немає, дивіться, просто у внутрішньої радості немає природи, яка б могла існувати постійно. Просто в неї немає цієї природи. Наприклад, це як ти їдеш в своїй автівці, ти давиш на газ і вона їде. А якщо скінчується бензин, ну паливо скінчується, що робить машина? І потім викликаєш Андрія Сисоєва з каністрою. А вона не їде. Просто в нас була якась така річ, я пам'ятаю. Андрій, а чому вона не працює? Говорить, так у вас бензин закінчився. Була така річ. Вона не працює, ти нічого не можеш робити. Ти біжиш, береш цю каністру, біжиш, пастор, допоможіть мені, помоліться за мене. В мене радості немає. Пастор, да, він же завжди радіє. Ні, я не тому, що я позитивний. Хтось думає, що я позитивна людина. Ні, я не позитивна. В мене теж буває там інколи свої. Заліпає. Теж таке буває, тому що я не можу завжди радіти сам по собі. Ще раз кажу, внутрішня радість, вона не врятовує. Радість від зовнішніх подразників, друзі, ми ж не можемо сховатися від всіх. Я хочу вам сказати, коли ти сховаєшся від всіх на безлюдному острові, там зникнуть в тебе будь-які зовнішні подразники. Все. Все, їх немає. Їх просто вже немає. А якщо їх немає, ти починаєш знову... Люди, які на безлюдних островах, вони там роками були, що вони раділи, скажіть? Воно дуже-дуже сумувало, а потім у них криша їхала і раділи. Вже раділи повністю, завжди, постійно, але криша їхала. Тому, друзі, воно так не працює. Ще раз кажу, є радість, яку дає Бог. І він помножує. Тому, друзі, як це можливо? Взагалі, як це можливо? Саме про це я б хотів сьогодні дати практичну відповідь. Давайте відкриємо з вами Псалом 67, Псалом, 4 і 5 вірші будемо читати. І так, а праведні будуть що? Радіти. І будуть тішитись перед Богом. І веселитись в радості будуть. П'ятий вірш. Співайте Богові. Ви співуйте імені Його, рівняйте дорогу тому, хто йде на хмарах, Господь йому ймення, та перед ним веселіться. Друзі, я хочу звернути вашу особливу увагу на цей п'ятий вірш.
Якщо ми читаємо четвертий, то четвертий, він такий, знаєте, трохи відірваний від життя, тому що він дає класне, ну, правильне уявлення, що ти будеш сповнений радості, але в ньому немає пояснення, як саме. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись я проповідував, і знаєте, в кожного пастора, можливо, у кожного проповідника є такий час, коли ти проповідуєш класні проповіді, але люди нічого з них не виносять, вони нічого не розуміють. Вони кажуть, ну проповідь була класна, жарти були веселими, місця із писання були класними, а що робити з цим, я не знаю. Я пам'ятаю, якось мені моя дружина допомогла, вона сказала, слухай, давай людям практичні поради. Я говорю, о, точно, це цікава, дуже, дуже слушна таке, парада. І я сказав, да, треба. Саме тому я хочу сьогодні, щоб ми звернули з вами увагу на цей п'ятий вірш, тому що тут є дуже важлива річ, яка пояснює. Давайте ще раз четвертий вірш прочитаємо, а тепер зараз п'ятий потім. Четвертий ще раз, будь ласка. А праведні будуть радіти. Класно чи ні, скажіть? Класна обітниця. Будуть радіти. О, я буду, а коли я буду радіти? А як це, я буду радіти? А коли? А коли вже настане? Щось всі радіють, а я ні. Я люблю читати місце списання так, щоб розуміти, що має відбутися, щоб це відбулося. Праведні будуть радіти і будуть тішитись перед Богом і веселитися в радості будуть. Мені достатньо, я радий, клас, супер. А давайте тепер п'ятий вірш. І далі, що тут, скажіть, будь ласка, співайте. До кого це навернені ці слова? До людини, до нас. Тобто, дивіться, що він робить в п'ятому вірші? Він дає пояснення, як саме це має відбуватися. І він адресує це до нас. Він каже, вам треба щось робити для цього. І отут, друзі, для багатьох, для теології, багатьох віруючих є проблема. Тому що ми звикли, що коли ми щось маємо отримувати від Бога, для цього нічого не треба робити. Тобто, це я просто маю отримувати і все. Чому? Тому що він так обіцяв. Тому що він обіцяв. Ви знаєте, скільки християнських сімей розлучилися, тому що вони гадали, що достатньо буде лише просто молитися один за одного, і все буде класно. Я вам розкажу свій приклад. Ви знаєте, я пам'ятаю, як ми, коли ми одружилися, пам'ятаєш, перші 2 роки, в нас було дуже-дуже погано з грошами. Дуже погано. І я пам'ятаю, а я ж такий навчений весь, що треба робити? Я беру 36-й псалом, я был молод и состарился, я не видел правника оставленным, потомков его просящими хлеба. Он всякий день милует и взаймы дает, и потомство его в благословение будет. Я вивчив це, ну, на пам'ять, я знав всі ці міста з Писання. Я їх, да, я класно їх, знаєте, але потім якось Дух Святий торкнувся в мене і сказав, я хочу, щоб ти інші місця з Писання теж почав читати. А знаєте, що там написано в інших місцях Писання? Треба ще й працювати. Якось це не дуже духовно. А як же ж віра, а як же ж, ну, як же ж там, ну, обітниці, все це. Так дивіться, друзі, обітниця, це ж не означає, що тобі не треба нічого робити. Обітниця, це коли Бог каже, ось мій шлях, і коли ти йдеш цим шляхом, в результаті цього шляху ти щось отримуєш. Я хочу вам ще раз пояснити, друзі, це дуже важлива теологія, дуже важливо її розуміти. Ще раз кажу, любов Божа до нас і благословення Божі, обітниці Божі, вони безумовні. Дивіться, я кажу це, вони безумовні. Своїй милості та благодаті Господь дає все безумовно, але безумовно, якщо ти йдеш його шляхами. Розумієте це чи ні? Якщо ти йдеш його шляхом, то це є безумовно. Тобто Бог не виставляє ніяких умов. Він не каже тобі, ну, якщо ти будеш там, якщо ти будеш достойний цього. Ні, ти вже достойний. Чому? Тому що Христос за тебе заплатив. Але якщо ти йдеш протилежним шляхом, то воно не працює для тебе. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, хто був ще в Атласі, ми якось зробили таке дуже дивне для церков, до речі, дуже дивну річ. Ми почали під час заклику до пожертв, там десятини, коли приношення, я сказав, давайте ми будемо розповідати, я постарався закликав, давайте розповідати людям про божественну економіку. Тобто, це хибне уявлення, якщо ти приносиш гроші в церкву, то Бог примножує твої гроші. Друзі, це... аферізм називається. Я не знаю, як це буде українською. Воно так не працює. Тому що є багато людей, які дійсно в це вірять. Більше приніс грошей, більше отримав. Я теж пам'ятаю, я собі спіймав на цій економіці, знаєте, коли 30, 60, 100 крат. Хочу в 100, треба приносити більше.
І там не починається така вже, знаєте, лотерея. Воно так не працює. Якщо дійсно ти вважаєш, що економіка або благословіння – це є Божа річ, то подивись, що він каже. Принести – це остання річ. Дивіться, якщо ти не працюєш, що ти принесеш? Чому ми не розуміємо цього? Скажіть мені, будь ласка, чому ми цього не розуміємо? Що щоб щось принести, треба спочатку це щось заробити. І як Бог благословляє? Ти заробляєш, ти приносиш. Бог благословляє тебе. Благословіння – це не гроші, які падають на землю. Ні. Благословіння – це коли Бог, він дає тобі, розширює твоє розуміння. Він дає тобі розуміння, що ти можеш це робити. Він дає тобі розуміння, як це можна робити. Ага, а от так можна зробити. Ти робиш, воно збільшується і збільшується. Але ти робиш просто тому що. Знаєте, Бог ніколи не змінює те, що він вже сказав. Хто мені нагадає, можливо, хтось з вас читав, книга «Буття», 2 розділ, 16 вірш. Хто пам'ятає, що там написано? Коли Бог створив людину, Адама і Єву, він помістив Адама у Едемський сад, що він сказав йому робити? Працювати. Він сказав, працюй. Ви думаєте, щось змінилось? Нічого не змінилось. Якщо ти хочеш благословіння, працюй. Чи дає Бог всім благословіння? Так, всім дає. Знаєте, я можу дуже-дуже багато про це розповідати, дуже багато. Я завжди християнам даю дуже таку, ну, слушну не пораду, а просто такий приклад. Скажіть мені, будь ласка, скільки народжених згори християн, вірних таких, класних, посвячених Богу християн є у Forbes 10? Перший десятці Forbes. Скільки? Жодного. Як це так це? 10, топ-10 Forbes журнал. Forbes – це журнал, де пишуть самих багатих людей. Скільки там є християн? Жодного. Знаєте чому? Якби ж то так, Даша, якби ж то так, я тобі скажу, дивись, якби ж то було дійсно так, то вони б там були. Знаєш чому? Я хочу сказати вам, друзі, з першої десятки Forbes є 8 людей, ну я зараз не можу дійсно сказати, я ще це, знаєте, це п'ятирічна давнина, але з першої десятки Forbes 8 людей, які віддали на благодійність від 50 до 90% всього, що вони мали. Це була ініціатива Уоррена Баффета. Він сказав, давайте віддавати від 50% і ще більше. Наприклад, на одній з конференцій, яку влаштував Білл Клінтон, це називається глобальна ініціатива Білла Клінтона. Ні-ні, Білл Клінтон. Є такий бізнесмен Джозеф Без... О, вибачте, як це? Virgin Air. Бренсон. Річард Бренсон. Ви знаєте, він пожертвував на довкілля, знаєте скільки? 4 мільярди доларів. Християни так не жертвують, навіть десятину таку не дають. Хорош, це не так працює, друзі. Я скажу вам так, якщо б ми всі десятини людей, християн, зібрали разом, склали, то було б менше, ніж 4 мільярди. А людина віддає просто так. Чому? Тому що вона розуміє цей принцип, що не гроші роблять тебе багатим, а те, що ти робиш, заробляєш, те, як ти заробляєш. Дивіться, ще раз, зробіть наголос, працювати. Працювати. І саме тому я хочу повертаючись сюди. Дивіться, він каже, все це радість, він каже, співайте Богові, ви співуйте, рівняйте дорогу. Яку дорогу треба рівняти, скажіть мені? Ну, я знаю, що про наші дороги всі треба рівняти. Але про яку дорогу тут саме йдеться річ? Про дорогу твого серця. Твоє життя, твоє серце. Рівняй цю дорогу. Тобто роби щось із самим собою. Ви знаєте, ми дійсно, багато християн, ми не розуміємо принципа Божого. Божий принцип складається в тому, Бог створює закон, Бог створює якийсь принцип, Бог створює якісь рівняння. І коли ти живеш згідно з цим рівнянням, коли ти намагаєшся жити, Бог дає тобі сили, благодаті, милості робити це, Саме тоді, друзі, Боже, благословіння, обітниці, вони з'являються в твоєму житті. Ну дивіться, наприклад, в кого є діти? Хто хоче, щоб ваші діти були класними? Так що треба робити? Є багато людей, які кажуть, треба молитися за них. Воно так не працює. Я вам серйозно кажу. Ми коли мешкали в Америці 4 роки, і одне з служінь у нас було, це тюремне служіння. Ми приходили в тюрму, вона називається детенційна тюрма. Це тюрма, перед тим, як висилають людей з країни,
це інші. Як правило, це люди, які отримали громадянство або посвідку на постійне проживання в Сполучених Штатах Америки, їх поміщають, а потім суд, і суд вирішує депортація, каже, іншу країну, в країну, з якої ти приїхав. Ви здивуєтесь, друзі, але 80% людей, які сиділи в тій тюрмі, за такі злочини, за які не мають люди, християни, сидіти. Це були християни, до речі. Вони сиділи, пограбування, озброєне пограбування, кіднепінг, це як, похищення людчоловіка. Християни сиділи. Ви здивуєтесь? Знаєте чому? А тому що, і, до речі, половина з них це були діти служителів. Вони завжди за них молились. Про що це говорить мені? Що недостатньо молитися тільки. Треба що ще робити? Щось робити теж. Я хочу, щоб ми змінювали це, друзі. Змінювали, змінювали. Хто пам'ятає, це чудовий вислів. Коня готують на день битви. Але перемога від Бога. Ростік, а ну-ка скажи мені, будь ласка, що треба робити? Ілюха, що треба робити, щоб в схватках перемагати? Молитись. Правда? Просто молитись достатньо. Хто тут у нас багато молиться? Людмила Олександрівна, візьмете нас з собою на чемпіонат світу? Вона багато молиться. Ще треба що робити? Працювати, тренуватись треба. Коня що роблять? Готують. Скажіть голосно, готують. А що це означає? Щось треба ж робити. І дивіться, Бог каже, рівняйте дорогу тому, хто йде на хмарах. Господь ім'я йому, та перед ним веселіться. Друзі, Бог має на увазі, що ми маємо ще щось робити. Я хочу дати вам, друзі, як працює радість, давайте одразу скажу, як працює радість від Бога, яка приходить від Бога. Коли ми з вами, розуміючи, що є витоком, хто, і що саме є витоком радості в нашому житті, коли ми живемо таким життям, саме твоє життя, воно продукує радість. Давайте я вам наведу дуже простий приклад. Хто з вас колись, хоча б в своєму житті, можливо, один тільки раз, хто колись на вулиці молився з людиною, яка невіруюча, абсолютно невіруюча, але згодилась помолитися з вами молитвою каяття, ви молились з цією людиною. Хто мав такий досвід? Хто? Підніміть руки. А тепер в мене запитання до кожного з вас. Що ви відчували після цієї молитви? Ти посміхаєшся так, що ти навіть не пам'ятаєш, скільки в тебе грошей? Чи є вони взагалі, чи ні? Чи в тебе щось болить, чи ні? Взагалі ти не пам'ятаєш цього. Ти розумієш, що в тебе є радість невимовна. Тобто цю радість ти не можеш сам згенерувати. Воно неможливо. В тебе немає... Пояснити не можеш, в тебе немає сили, щоб її видобути звідкись в своєму житті. Вона з'являється. Знаєте чому? Тому що це є Божий принцип. І я хочу дати вам зараз декілька прикладів. Це не всі приклади, тому що всіх їх може бути багато, але деякі основні. Друзі, давайте ще раз прочитаємо, вибачте. Перша радість, давайте першу радість. Перша радість від присутності Бога. Давайте прочитаємо місце з Біблії. Ісая 9 розділ, 2 вірш. Ти примножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм радіти будуть. Дивіться. Перед лицем твоїм будуть радіти. Кожного разу, як ми з вами перебуваємо в Божій присутності. Саме тому я закликаю, друзі, не пропускайте, не треба нехтувати прославленням та поклонінням, тому що ми можемо тут перебувати у Божій радості. Ти приходиш і тобі здається, що все дуже погано. Тобі здається, але коли ти є в його присутності, Біблія каже нам, що одна лише мить в його присутності краще, ніж 1000 років. Без нього. Лише одна мить в його присутності. Я пам'ятаю, коли ми тільки одружилися з моєю дружиною, і вона мені розповідала різні історії, так, знаєте, кожен, ну, ми спілкувалися. Це, скажу вам так, я знаю, що зараз ті, хто не одружені, ну, хлопці, дівчата, вони намагаються завжди кудись піти, і я кажу, завжди питаю, про що ви розмовляєте? Ну, про що ви розмовляєте? Ну, ми намагаємось узнати один одного краще. Я говорю, про що ви розмовляєте? І потім якісь теми, ти розумієш, вони нічого друг про друга не розуміють. І я пам'ятаю, ми з моєю дружиною, ми не ходили на побачення, в нас не було побачень, дійсно. Але ми розмовляли завжди в церкві, отак просто після служіння розмовляли, і якось вона мені розповіла, я побачив в неї щось на локтях отут, ну, знаєте, такі мозолі. Я не знаю, як буде мозолі українською, до речі.
А? Да, я вас, да, заганяю інколи. А тепер уявіть, мені проповідувати треба. І я, знаєте, я побачив в неї тут на локті і тут на локті. Я кажу, а що це таке? І вона каже, кожного там дня, кожного ранку, на там одну чи дві години, вона каже, я просто вклоняюсь Богу, я просто в його присутності. Я стаю навколішки, я просто в його присутності, я гублюсь там, я поклоняюсь йому, я забуваю про все абсолютно. І знаєте, я знаю, що для неї це дійсно була радість, тому що якось вона, пам'ятаєш про ті туфельки? І, знаєте, вона так жила неподалок від церкви, а зима, слякоть, а в неї тільки одні тряпічні туфельки були. І вона каже, я отак приходжу до Бога, от побула в його присутності, а потім, коли все скінчується, беру ці туфельки, які вже розлізаються, кажу, Господи, якщо тобі треба, якщо ти хочеш, щоб я служила, просто благослови мене. Я кажу, суперклеєм заклеїла і пішла до церкви. Да. То я буду ходити в цих, і все. І що, сумно було на серці? Ні, знаєте чому? Тому що радість від присутності Бога, вона затьмарює будь-який сум. Ви розумієте це? Радість від його присутності. Сьогодні в нас немає часу. О, в мене немає часу молитися. О, в мене немає. Я там в автобусі десь помолюсь. О, я десь в громадському транспорті, десь я там проведу час з Богом. Друзі, у вас сум завжди буде більший, ніж радість. Завжди буде більше. Якщо ти не перебуваєш в його присутності, я знаю, є багато християн, які, наприклад, вони працюють, вони включають там, ти моя малишка, ти моя малишка, я твоя малиша, ти моя малишка, що там ще зараз, зараз, ну, які ще там є пісні, ще, ну, зараз, слухають там, будемо їх бити, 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 вбивати і бити. У мене питання до вас, до речі, коли ви буваєте в його присутності, чому ви не слухаєте прославлення? Тіо Орка ляже в ґрунт. Класна пісня. Я не проти. Ну, ні, серйозно, я не проти. Ну, непогана пісня. Але радість, вона ж приходить від Бога, від його присутності. Я не знаю, ви розумієте це чи ні? Друзі, трохи змініть свій плейліст. Змінюйте свій плейліст. Нехай ваш плейліст приводить вас у присутність Бога. Тоді ви зможете дарувати радість іншим. Ви зможете ділитися цією радістю. Амінь? Амінь. Друга, друзі, радість, яка допомагає, дуже допомагає нам. Друга. Це радість від віри. Ви здивуєтесь, друзі, але віра, вона приносить, вона вироблює в нас радість. Дивіться, ви його любите, не бачивши, і дивіться, і віруєте в нього. Віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, що? Віра приносить радість завжди. Віра, коли вона перебуває в твоєму серці, коли вона діє в тобі, це невимовна радість. Я пам'ятаю, як в мене в житті сталося перше дійсно диво зцілення. Я пам'ятаю це. Це була конференція у місті Дніпро, Дніпропетровськ тоді був. І пастор, він молився за людей, і підходить якась жінка з дитиною, щось вона каже, він каже, підійдіть до нього, і на мене вказує, нехай він помолиться. Я стою, думаю, ну окей, все. І я питаю, що у вашої дитини? Вона каже, він глухий, на обидва вуха. Я кажу, що ви хочете? Говорить, я хочу, щоб ви помолилися, і він чув. Я такого не вмію, до речі. Але знаєте, я такий молодий, такий амбітний, нормально амбітний, по-хорошому, я вірю. Я кажу, окей, не питання. Я вкладаю руки, кажу, Господь, в ім'я Ісуса Христа, ти його зцілиш, амінь, алілуя, там, 1 Петра 2,24, все сказав, що потрібно, кажу, давайте тепер. Мама відходить і каже, там, синок, звертається, вона каже, він чує, мама в шоці, я трохи не впав. Я ледь не впав. Знаєте чому? Тому що в тебе такий фонтан починається, такий вулкан зсередини, він... Знаєте, що це? Це радість. Радість від чого? Від віри. Коли ти віриш, апостол Павло казав, я вірував, саме тому я проповідував, я говорив. Я хочу сказати кожному з вас, ви знаєте, я вчора розмовляв з Сережею, я казав йому, ти віриш, чи ти віриш, що Христос живе в тобі? Дійсно. Чи ти віриш? Так, вірю. А ти знаєш, що Христос, який живе всередині твого серця, Біблія нам каже, що він є лев з колена Юдина. Знаєш про це чи ні? Лев, друзі, лев – це цар звірів. Лев – це не той, хто тремтить, коли зайчик вибігає йому назустріч. Ні, лев – це той, коли він йде, всі біжуть з нього. Від нього всі біжуть. Чому? Тому що він є цар звірів. І що хочу сказати? Якщо ти дійсно віруєш, то ти маєш робити, вчиняти, діяти, жити, як той лев. Так чи ні? А знаєте, як багато християн сьогодні живуть?
Якби хтось щось не сказав, не подумав тільки, я не хочу нікого травмувати, не хочу нікого чіпати, я хочу з усіма бути в радості, я хочу, щоб ніхто на мене не образився. Слухайте, друзі, я вам хочу сказати, коли лев йде пустелею, на нього ображуються всі. Знаєте чому? Тому що кожен має з його шляху. І все. І всі на нього ображуються, але це не зменшує того, що він є цар звірів. Я хочу сказати сьогодні кожному з нас з вами, нам потрібно дійсно жити тією вірою. Жити тією вірою. Знаєте, якось десь 3-4 дні тому одна людина звернулася і каже, слухай, треба це зробити. Ну, коли мені кажуть, що треба зробити, я говорю, ну окей, давай спробуємо. Я говорю, давай от до цієї людини звернемось, до цієї. Звернулися, ну зворотньо немає реакції. І я такий, знаєте, думаю, ні, ну треба похоронити цей проєкт вже. А що? Ну треба його хоронити. А як ти можеш його робити? Ні, я ж не знаю, як робити. А потім, знаєте, такий вже зібрався його як торжественно. Урочисто похоронити, поховати. І тут Дух Святий мені каже, а чому ти це не робиш? Мені ще цього не вистачало тільки. Але знаєте, коли всередині, знаєте, одразу куча причин. Я ніколи цього не робив, я не знаю, як це робити, в мене немає досвіду, в мене немає того. А всередині Дух Святий каже, але є проблема, і ти маєш на неї відповідати. І знаєте, що треба, щоб в цей момент не зліняти? Віра. Віра, вона діє. Я дзвоню, кажу, слухай, нікого немає, ну давай, значить, саме будемо робити. І всередині така радість. Тому що ти розумієш, ти, дивись, увірувавши, що? Радієте. Ти радієш. Твоя віра, вона продукує. Вона завжди вироблює цю радість. Коли ти живеш вірою. Коли ти вірою починаєш, коли ти вірою благовіствуєш тим людям, яких ніхто не знає. Вірою ти починаєш це робити. Це дуже, дуже складно. Я знаю, це дуже складно. Але треба це робити. Треба проповідувати вірою, треба, ну, багато речей, друзі, все. До речі, все з Богом ми робимо вірою. Амінь? Амінь. Третє. Радість ще від чого? Давайте прочитаємо, друзі. Псалом 119, перший вірш. Пісня прочан. Дивіться, друзі, не пісня пасторів, не пісня священників, пісня кого? Парафіян церкви, тобто людей, звичайних людей в церкві. Я кликав до Господа в горі своїм, і він мене вислухав. Як ви думаєте, як ви гадаєте, оця людина, яка написала ці слова, вона отримала якийсь внутрішній спокій після того, як молилась до Бога? Навіть більше. Дивіться, я кликав до Господа. Друзі, радість приходить від молитви. Від молитви приходить радість. І це класно, це круто, це не є погано. Молитва – це не є для бабусів, дідусів. Ні. Молитва – це для кожної людини, яка розуміє, що творить молитва. Що саме творить молитва. А якщо ти не розумієш цього, для тебе молитва – це таке, ну, а навіщо? Ви знаєте, є такий актор, хто, може, хтось знає чи ні, Джекі Чан, хто чув про нього, знаєте, Джекі Чан. І, можливо, якщо ви читали його біографію, майже всі свої трюки він робить сам. Зараз людині вже там за 70-х, чи 70, чи 72 роки. І він попри все, попри свій вік, попри все це, в нього багато травм. В нього майже вся, кожна кісточка в тілі, вона зламана. Була там вивіхів, куча розтягнень і так далі, і так далі. І навіть попри свій такий поважний вік, 72 роки, він продовжує навіть зараз сам робити всі ці трюки. Але, якщо ти читаєш про цю людину, я зараз, ну, зрозумієте, до чого я веду. Коли ти читаєш, він каже, кожного ранку я просипаюся, перші 30-40 хвилин, він каже, я навіть поворухнутися не можу. Все болить. Є тут хтось такий, хто розуміє, про що йде мова? В тебе все болить. Він каже, кожна кісточка. І знаєте, що він робить для того, щоб воно не боліло? Він каже, я починаю робити розмінку, як? Розігрівання, розтягування. Він каже, я 30-40 хвилин, я роблю спеціальні вправи. І після цього, він каже, я тільки після цього можу ходити, я після цього тільки можу займатися, і після цього він знімається, робить всі ці трюки і так далі, і так далі. Хто мені скаже, чи розігрівання, розминка, чи вони важливі, чи ні? Є багато людей, які кажуть, та навіщо вона треба? Ви ще не розумієте цього, але він розуміє. І знаєте, хочу сказати, так само багато з нас, ми не розуміємо важливість молитви.
Але коли ти дійсно молишся, коли ти дійсно в молитві приходиш до Бога, твоє серце завжди сповнює радість. Радість. Це є наслідок, це є завжди результат молитви. Наступна, друзі, наступна радість. Давайте прочитаємо. Повторення закону, 28 розділ. Пропустив. 92 псалом, 2 вірш. Служіть Господові як? І з радістю. Перед обличчя Його підійдете зо співом. Дивіться, щоб ти мав змогу служити Богу з радістю, спочатку що треба робити? Співати. Треба хвалити Бога. В нас інколи є таке відношення до групи прославлення, знаєте, така концертна група, яка гастролює в нашій церкві від суботи до суботи. Інколи змінюється состав, там то Лачин зіграє на бас-гітарі, то Артем зіграє на бас-гітарі, то Віталік приходить, зіграє. Віталік, до речі, він просто працює субота через суботу, так виходить. Він не гастролює, зрозуміли, да? Він не гастролер. Тобто, друзі, він каже, підійдете зо співом, щоб служити Господові із радістю. Якщо ти хочеш, щоб радість сповнювала тебе навіть під час служіння, приділяй певний час свого життя. Чому? Хвалі, треба співати. Навчіться співати. Якщо ви не вмієте співати, співайте. Ніхто, окрім вас, не знає, що ви не вмієте співати. Співайте. Ну, ніхто ж, крім вас, цього не знає. Просто не кричіть дуже сильно, як я. І ніхто не дізнається. Просто співайте Богу, радійте перед Ним. Це є радість теж. Ще наступне, друзі. Повторення закону, 28 розділ, 47 вірш. Дивіться. За те, що не служив ти Господові Богу твоєму в радості. Радість від служіння. Друзі, дійсно, якщо ти хочеш отримувати радість від служіння Богу, твоє служіння має бути від серця. Воно має бути від серця. Тобто, ти маєш усвідомлювати і радіти. Знаєте, я вчора їздив ввечері. Вчора з Артурчиком ми їхали, треба було колись поїхати, і я завжди намагаюся когось з дітей з собою брати, просто з ними проводити час так. Не завжди є час. І я їду, і знаєте, коли є такі обставини, там треба і то вирішити, і те вирішити, і те, і те. А дитина, в нас Артурчик такий, він завжди говорить. Завжди. Він завжди говорить. Інколи я стою перед ним, так, він щось розказує, так, я хочу йому щось відповісти або щось сказати, але немає куди слово навіть віткнути. Він завжди розмовляє. Він, коли з тобою розмовляє, він найкращий співрозмовник для нього – це той, хто мовчить. Мені здається, що наш Ілюха для нього найкращий співрозмовник, тому що він завжди мовчить. Той мовчить, а той ніколи не спиняється. Два співрозмовника, і він говорить. І знаєте, а коли ти про щось думаєш, і коли хтось говорить в саме той час, що ти відчуваєш, чоловіки, що відчуваєш в цей момент? Просто помовчи, мені треба подумати про щось, просто помовчи, 3 хвилини. І знаєте, я їду, і я розумію, що він розповідає якусь, дитячу несенітницю, яка йому дуже цікава, а мені взагалі не цікава. Але я розумію, в мене стало дуже прикро, тому що в цей момент я знаю, що це прикольно, і я пам'ятаю, коли ти його чуєш, і він все це розповідає, ти дійсно на все це реагуєш, це круто. Розумієте, батьки? Це класно, навіть якщо це несенітниця, але ти відчуваєш себе прикольно в цей момент. І я розумію, що все це не дає мені бути в цьому моменті і відчувати цю дитину. І мені дуже прикро від цього. Так само я хочу сказати, друзі, якщо ти служиш без того, щоб служити від усього серця, тобі буде прикро. Немає радості. І для тебе служіння, воно стає тягарем. Служіння стає чимось таким, знаєте, якимось тягарем, який тобі треба нести, тому що ти пообіцяв. До речі, в нашій церкві я завжди кажу, якщо ти не хочеш служити, просто підійди і скажи, я не хочу, окей, немає проблем. О, я нікого не хочу там, як предавати? Я нікого не хочу зраджувати. Зраджувати. Та нікого не зраджуєш. Тому що якщо ти не хочеш це робити, то не треба це робити. Просто не треба. Ну а навіщо це робити, якщо ти не можеш, не хочеш? В тебе немає внутрішнього бажання це робити. Але якщо ти дійсно робиш від усього серця, ти отримуєш радість. Хто розуміє, хто служить, хто розуміє, що я кажу? Це круто. Це ні з чим не зрівняється. Я пам'ятаю свою першу домашню групу, як я її проводив. Ах, як це круто. Ти їдеш, і ти весь такий, у мене що там вирабатується? Дофамін, гормон радості? У мене не дофамін, у мене наоборот, що там? Як цей гормон, який у тебе? Адреналін, о. Взагалі, такий адреналін після домашньої групи кожної. Заснути не можеш.
Ще, друзі, радість, яка приходить дійсно. Це радість, давайте прочитаємо, Неємія, 12 розділ, Неємія, книга Неємії, 12 розділ, 43 вірш. Взагалі, супер місце з Біблії. І вони приносили того дня великі жертви. Та, ой, хто знає, про що історія Неємії взагалі, про що ця книга? Ця книга, друзі, про те, як люди, які знаходились в полоні у Вавилоні, вони прийняли рішення прийти, повернутися до Єрусалиму і відновити його, бо він був знищений, геть знищений вавилонянами. Вони сказали, ми будемо його відновлювати. Хто пам'ятає, з чим стикнувся Неємія та ті, хто відновлювали Єрусалим? Про них там клеветали, проти них об'єднувались цілі об'єднання громадян були. Вони були проти, царі були проти цього. Але вони це зробили, дивіться. І вони приносили того дня великі жертви. Друзі, радість від життя у Божому призначенні. Є багато людей, багато християн, яким здається, що наше життя – це наша власність. Але це не так. Наше життя – це не наша власність. Ви знаєте про це, до речі? Воно нам не належить. Саме тому ми не знаємо, коли ми народимось, коли ми загинемо, що з нами станеться. Ми не можемо це контролювати. Це не є предмет нашої влади. Саме тому, дивіться, вони приносили того дня великі жертви і раділи. Бо Бог, що тут написано, порадував їх великою радістю. За що? За те, що вони почали так жити. Коли ти дійсно починаєш жити життям для Божого, життям згідно або відповідно до Божого призначення. Саме цьому, друзі, я завжди нашим людям кажу, наприклад, коли хтось там виїжджав за кордон під час війни, я завжди казав, окей, ти можеш їхати, все, але звернись спочатку до Бога. Де Бог бачить тебе? Що Він має для тебе? Тому що, друзі, коли ти виїжджаєш, знаєте, про що багато з тих людей, котрі виїхали, знаєте, про що вони всі кажуть? Майже всі кажуть. Що вони кажуть? Ми хочемо додому. Там класно, там радісно. А знаєте, чому не радіють? Тому що вони не впевнені, вони не переконані, що Бог бачить їх саме там. Розумієте це? Коли ти робиш щось зі своїм життям, тому що так тобі здається, тобі так хочеться, або тобі здається так вірним, друзі, я хочу вам сказати, наступне, що буде, в тебе буде завжди вагання. Завжди. Тому що тільки коли ти, друзі, скажу вам зразу, чому великі жертви? Тому що жити в Божому призначенні – це є жертва. Це є, сама по собі це є жертва. Ти не можеш, коли ти виконуєш Боже призначення, наприклад, 12 апостолів, 12 учнів Ісуса Христа, хто мені скаже, як загинули 11 з них? Так, як їм хотілося? Тоді, коли їм хотілося? Це була насильницька смерть. Але чому вони обрали саме цей шлях? Тому що вони розуміли, що це є Боже призначення для них. Саме тому, друзі, він каже, великі жертви. Бог порадував їх, бачите, не просто радістю, великою радістю. І раділи також і жінки, та діти. Аж далеко чута була радість Єрусалиму. Хочу вам сказати, коли голова сім'ї, коли чоловік, він розуміє, що таке життя в Божому призначенні, і він живе в цьому призначенні, його жінка, його діти, оточуючі люди, вони починають радіти. Приходить велика радість не тільки для тебе, але й для всіх оточуючих тебе. Чи буде там якісь виклики? Будуть, і їх буде дуже багато. Тому що, дивіться, що вони приносили того дня? Великі жертви. А ніхто не сказав тобі, бачите, ніхто... Розумієте тепер, чому я спочатку розповідав вам про ту теологію? Багато людей думають, що радість від Бога – це просто ти став, помолився і прийшла радість. І ти ходиш такий. А ніхто не розуміє, чому ти так робиш. І всім здається, що ти трохи поплавило тебе. А радість, друзі, вона є органічна, вона є такою, що вона інфікує людей поруч з тобою. Людей, які оточують тебе, ця радість. Вони кажуть, слухай, я рядом з цією людиною хочу жити. Хто з вас дивився такий старий фільм, баптистський фільм «Джонні»? Ніхто не дивився? Є такий фільм, старий, я пам'ятаю, що на відеокасетах він був, «Джонні». Це історія про дівчину, якій було 16 років. І вона жила, як всіх підлітки. І одного разу вони пішли там купатися на якусь річку, вона пірнула, а там була глибина десь 30-40 сантиметрів.
І вона зламала собі шию, і в неї її тіло нижче, нижче. Нижче шиї. Воно було повністю паралізоване. І знаєте, далі вона навернулася до Бога, і Бог її не зцілив. Ну, так вийшло з нею. Вона залишилась у інвалідному візку. Але потім Бог почав через неї, як Нік Вуйчич, він почав її піднімати в служінні. Вона почала проводити різні конференції, була спікером, мотивуючим спікером для багатьох людей. І я пам'ятаю, там один такий момент в тому фільмі, він мені так сподобався. Я багато чого зрозумів, до речі, з того фільму. Якийсь прийом, такий, знаєте, на топовому рівні, чоловіки в смокінгах, в метеликах, це, ну, галстук метелик, краватка метелик, всі такі, багато жінок, знаєте, таких платячках, таких класних, ну, дуже красивих платячках, і така, знаєте, камера так йде, і всі майже чоловіки з тої вечірки, знаєте, кого вони оточили? Ту Джоні. І всі дівчата, всі жінки, знаєте, так стоять. З великою радістю на обличчі. Що їх так тягнуло до неї? Тому що в неї життя. В неї, навіть попри те, що її тіло не працює, життя в її серці набагато більше, ніж у всіх тих жінок було. Розумієте? Так. І це те, що Бог хоче зробити в житті. Радість, яку Бог дає в житті кожної людини, яка дійсно хоче дослухатися до Божих принципів. Давайте ще раз наприкінці, я зараз нагадаю вам, перше до Солунян, перше послання до Солунян. Ще раз кажу, я не знаю, кому це. Але перше послання до Солунян, 5 розділ. Що Бог каже тут? Завжди радійте. А тепер скажіть мені, будь ласка, людина, яка живе життям, про яке я тільки що розповідав, що в неї буде завжди в житті? Радість. Що їй треба робити? Їй нічого не треба робити, щоб була радість. Їй просто треба жити таким чином. І знаєте, що я записав в кінці проповіді? Я записав так. Чи бажаєш ти жити в радості Божій? Радість, яку дарує Бог, є результатом твого послуху Його Слову. І вона є нескінчена та безумовна, бо вона тече від Його престолу милості та благодаті через твій послух Його принципам та законам життя. Друзі, коли ти дійсно таким чином починаєш жити, в тебе є радість. І останнє місце з Біблії, яке просто хочу вам, друзі, нагадати, про це сказав, до речі, Ісус Христос. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 11 вірш. Це цього не було у конспекті, але тим не менш. Івана 15, 11. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас. І щоб повна була ваша радість. Бачите, чого хоче Бог? Він хоче, щоб ми перемагали радістю. Тобто, ти будеш проходити долиною смертної тіні. Це правда, це так, це дійсно, ти будеш проходити. Знаєте, я зараз, от прямо зараз, в мене ж телефон туди, і в телефоні там, ну, є ж сповіщення, і зараз читаю таке, знаєте, підбадьорюючі, дуже підбадьорюючі сповіщення читаю. Ну, у нас же ж все є. Українцям нужно запасатися пауербанками, генераторами, і держати під рукою вещи, дозволяючи виживати. Це із там офісу президента. Ну, от вони пишуть. І ти такий... Все. Треба лінять. Друзі, дивіться. Це я вам говорив. Що він говорив? Прочитайте, що він говорив. Він говорив те, про що ми тільки що з вами розмовляли. Це я вам говорив, щоб радість ваша була совершенна. Є найтепліше місце цієї осені та зими. Знаєте, де воно? В Божій присутності. Це найтепліше місце. В тому місці, в тій Божій присутності є все. Так, там чогось в тебе не буде. Можливо, світла не буде. Можливо, в тебе не буде світла багато днів. Але там є найголовніше. Там є радість, яка є повною. В русському написано «совершенна радость». Тому я хочу зараз, давайте кожен з нас, ми схилимо наші голови, давайте будемо зараз молитися. Ви, Юлія Васильовна, готова до молитви? Тут будеш, да, молитися? Тут? Та давай тут. Давай тут. Тут вище. Ну, да, будемо молитися зараз.
Давайте схилимо наші голови, давайте будемо молитися зараз. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні вдячні, дійсно вдячні тобі, Господи, за те, що ти з нами, за те, що ти поруч, за те, що сьогодні ти говориш з серцем кожного з нас. Боже, ми сьогодні стикнулися з багато проблем. З багатьма проблемами стикнулося сьогодні наше життя. Але ми знаємо, що в тобі, в твоєму слові, в твоїй присутності, в тобі, Боже, є відповідь на кожну з цих проблем. І ми сьогодні дійсно вдячні тобі, Господи, за те, що ти говорив нам, ти давав своє розуміння, ти давав своє бачення всіх цих життєвих негараздів, Боже, і ти дав свій нам дієвий інструмент, радість. Господи, я прошу тебе, щоб ти дійсно доторкнувся до серця кожного з нас, щоб ти подарував нам дійсно ту радість, тому що ми будемо жити згідно твого плану. Згідно твого задуму, згідно твого сценарію, Боже, в якому радість – це дійсно є той інструмент, є та зброя, якою ми можемо володіти і маємо володіти. Ми вдячні тобі за це, Господи. Ми сьогодні вітаємо тебе, Господи, спасибі тобі. Ми говоримо сьогодні дияволу та всьому аду. Ми сьогодні кажемо про те, що ми маємо зброю, яка є радість Божа в нашому серці. І з цією зброєю ми будемо перемагати. Ми обов'язково переможемо кожного ворога в ім'я Ісуса Христа, Господи. Вдячні тобі за це. Алілуя. Амінь. І скажу вам на самому кінці. Друзі, дивіться. Найперше, що хоче зробити диявол, найперше, що він буде робити, якщо він хоче знищити твоє життя, він буде красти твою радість. Радость Господня, підкріплення для нас. Запам'ятайте це. Якщо ти не радієш, якщо ти не знаходиш причин або сили радіти, щось треба робити. Рівняти дорогу, пам'ятаєте? Рівняй свою дорогу. Рівняй дорогу свого життя. І ти побачиш обов'язково, що ти будеш перемагати. Амінь.